Майбутні українські пілоти відточуватимуть навички на сучасному тренажері, який повністю імітує кабіну літака. Техніку французької фірми «Алсім» за державні кошти придбали для Міжнародного центру підготовки пілотів Національного авіаційного університету. Навчатимуться у центрі студенти, майбутні пілоти та диспетчери. Окрім того, користуватися тренажером зможуть льотчики, які вже працюють, адже вони щороку мають підвищувати кваліфікацію. Це єдиний на пострадянському просторі апарат такого рівня, і навчанням на ньому вже зацікавилися авіакомпанії з кількох країн. Тренажер дає можливість зекономити до 30% часу на навчання, на практичне навчання, тобто не на літаку, а саме в режимі симулятора. Наші європейські, африканські, азіатські партнери чекали того моменту, коли у нас з'явиться саме сучасна техніка, така як ці тренажери «Алсім» і літаки теж європейського класу, які дають можливість готувати фахівців за всіма вимогами ІАСА, Європейського агентства авіаційної безпеки. Якраз такий момент і настав. Це не тренажер конкретного самоліта, це тренажер направлення, яке необхідно при підготовці пілотів. Тобто він розраховано на клас самолітів, а не на один самоліт. І він в своєму наборі включає десь 5 класів самолітів. Поэтому мы, он насколько универсальный, то есть мы в изделии одного тренажера приобрели практически 5 тренажеров.